Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую вас на Лого Хвилинку. А чи знаєте ви, що для того, щоб красиво говорити, треба вміти правильно дихати? Сьогодні ми з вами пограємо у цікаві, веселі і корисні ігри, які розвивають мовленнєве дихання. Розпочнемо з гри, яка називається «Бульбашки». Для неї нам знадобиться ось такий стаканчик з водичкою і коктейльна трубочка. Широкий кінчик язика упираємо в нижні зубки. Трубочку кладемо на середину язичка, кінчик опускаємо із стаканчик з водичкою. Через носика набираємо повітрячку і починаємо дути у соломинку так, щоб на поверхні водички у нас утворилися бульбашки. Повторюй за мною. Нам треба слідкувати за тим, щоб губки міцно тримали трубочку. І при цьому, коли ми дмухаємо, щічки не повинні надуватися. Ще раз попробуємо. Ось така справжня буря утворилася у нас в стаканчику. Наступна наша гра називається «Кораблики». Для неї нам знадобиться мисочка з водою і ось такі різнокольорові пластикові кораблики, або ось такий паперовий, який можна виготовити самому. Ми беремо кораблик і ставимо його на поверхню водички. І починаємо дмухати на нього повільно. Ставимо губки, як для вимови звука «фи». Ми бачимо, що кораблик рухається плавно. А тепер уявимо, що в нас на морі почалася сильна буря, подув сильний вітер. Ми беремо наш кораблик, губки ставимо, як для вимови звуку «п», і починаємо дмухати сильно. Ось так. Спробуємо ще разочок. Знову ж таки, ми слідкуємо, щоб щічки наші не надувалися. Ось така цікава гра у нас вийшла. Наступна наша гра називається «Прокотимо олівець». Беремо звичайний кольоровий олівець і кладемо його на стіл. Потім через носик ми набираємо повітря і з силою починаємо видмухувати на олівець, намагаючись прокотити його до протилежного боку столу. Спробуємо. Молодці, у нас вийшло. Наступна наша гра називається «Прокоти м'ячик по доріжці». Нам знадобиться ось така кулька, кольорові олівці, із яких ми зробимо доріжку, і звичайна коктейльна трубочка. Нам необхідно прокотити м'ячик по доріжці, дмухаючи у коктейльну трубочку. Спробуємо це зробити. Ось така цікава гра в нас виходить. Наступна наша гра називається «Фокус». Для неї нам знадобиться звичайна паперова серветочка. Ми розрізали її на такі ось смужечки. Беремо смужечку. І на язичок широкий, який у формі лопатки, лежить на нижній губці. Ось так. Приклеюємо смужечку і різко будемо на неї дмухати. Ось так. Ось така цікава вправа в нас вийшла. А тепер цю вправу ми дещо ускладнимо. Ротик широко відкритий, язичок у формі чашечки. Ось так. Будемо дмухати на смужечку, яку ми покладемо ось так на носик. Приготувалися. Набираємо через носик повітря і дмухаємо. При цьому будемо слідкувати, щоб струмінь повітря виходив посередині язичка і був направлений угору. А ще, щоб щічки в нас не надувалися. Спробуємо. І ще один рязочок, беремо ще одну смужечку і так само робимо. Набрали повітря через носик і дмухаємо.
Ось так розлітаються наші смужечки. Не забуваємо слідкувати, щоб в нас не надувалися щічки. Звичайні іграшки, які є у вас вдома, можуть бути не тільки веселими і цікавими, але й корисними. Вони також розвивають мовленнєве дихання. Ось, наприклад, вітрячки. Подмухаємо. Можна дмухати повільно, а можна дмухати сильно. Молодці, так. Тепер ось такі кольорові пір'їнки. Підкидаємо і дмухаємо. Ще раз спробуємо. Ось так. Намагаємося, щоб пір'їнка не впала на підлогу. Потім можна використовувати ось такі паперові метелики. Дмухати на них легенько або сильніше. А ще цікава і весела гра – мильні бульбашки. Через носик набираємо повітря і направляємо струмінь повітря, видмухуючи ось такі бульбашки. При цьому слідкуємо, щоб щічки наші не надувалися. Ось така весела і цікава гра в нас виходить. Сподіваюсь, що ці ігри вам сподобалися. Головне, щоб вони викликали у вас позитивні емоції і гарний настрій. Бажаю вам успіхів!